понятно, що море там майже замерзло, але тут дивіться, скільки льоду, тонни, тисячі тонн льоду сюди надало, і так йде. Наче якийсь трактор бульдозер проїхав. Коротше, красота, приходьте на море, 12-та станція Великого Фонтана. Ось рядом ресторан «Пісок», дуже гарно, прийдіть, погуляйте, подихайте свіжим повітрям. Всім гарного дня, з вами був Кудря Олег. Пока!